Трансплантаційні досягнення. У Львівській лікарні швидкої допомоги вперше в Україні пересадили підшлункову залозу. Як повідомив хірург-трансплантолог Ярослав Книш, операцію завершили в 3-й годині ночі. Очолив хірургічну бригаду доктор медицини Григорій Лапшин із університетської клініки міста Любек, що в Німеччині. До її складу також увійшли Владислав Закордонець з інституту імені академіка Шалімова та керівник центру хірургії Львівської лікарні швидкої Юрій Шаваров. Цьому ж пацієнтові пересадили ще нирку. Донором органів став 38-річний мешканець Львівської області. Він потрапив до лікарні з розривом аневризми судин головного мозку, через що й помер. Його рідні підписали дозвіл на донорство і цієї ж ночі від нього трансплантували 4 органи. Нирку і підшлункову отримав 45-річний львів'янин. Ще одну нирку отримала 30-річна жінка з Волині, а нове здорове серце отримав 45-річний чернівчанин.